Зараз ми знаходимося в ХАІ, і дуже дивно бачити наш університет, наші корпуси порожніми. Я хочу сказати, от для тих, хто навчався в ХАІ, працював в ХАІ, зараз не знаходиться тут, хочу сказати, що зараз найкласніший період, тому що квітнуть троянди. Коли квітнуть троянди, це завжди чудовий аромат на території, і дуже не вистачає оцієї двіжухи, яка відбувалася зазвичай в цей період, коли починаються батьки, діти, приходять за питують, активно працює наша вся приймальна комісія. І от трошки вже ми підходимо з вами до навчального процесу, ми трошки так помріяли про те, що може бути в перспективі, якщо у нас будуть укриття, якщо ми зможемо втілити бажаний процес навчання змішаної форми. Сьогодні, що відбувається прямо зараз в тому плані? Як в цьому році ХАІ проводитиме набір? Чи зміниться підхід, враховуючи, що ми знаходимося на третьому році війни? Чи змінилися якісь загальнонаціональні правила? Я, наприклад, знаю, що вже слово ЗНО ніхто не каже, вже кажуть НМТ. Давайте так, структуровано, що таке НМТ, чим воно відрізняється від ЗНО, яка сьогодні процедура, чи пишуть діти так само, як писали ЗНО, кудись приходять і пишуть, чи все ж таки це сьогодні вони десь вдома в комп'ютері, тільки онлайн. От як взагалі ця процедура сьогодні відбувається? Давайте про це поговоримо. Так, дійсно, вже третій рік у нас замість зовнішнього незалежного оцінювання впроваджено такий інститут, як національний мультипредметний тест. Якщо на максимальному рівні абстракції, то в принципі вони дещо схожі між собою. Принцип той самий, принцип полягає в тому, щоб виключити будь-які можливості корупційного впливу на процес атестації випускника школи, так, і, звичайно, там полегшити, знову ж таки, його вступ до вищого навчального закладу. Це якщо абстрактно, так? А якщо конкретно на пальцях, то виглядає все це наступним чином, так, на 4 години розраховано цей тест, він складається з різних предметів на сьогоднішній день, там 3 обов'язкові, 4-й додатковий предмет. От, і кожен випускник обирає для себе цей 4-й предмет, приходить саме до тих локацій, які визначені. Вони затверджені розпорядженням начальника обласної військової адміністрації в кожному регіоні. От, там є о 10-й початок, є півгодинна перерва. І потім діти отримують сертифікати. Одразу? Ні, не одразу. Через 2-3 тижні на електронну пошту, яку вони зареєстрували в своєму особистому кабінеті, приходять сертифікати. І вже потім з оригіналами, з роздрукованими цими сертифікатами, з оригіналами документів, вони вже подають документи до того вишу, який для себе обрали. Вони мають можливість обрати 5 вищих навчальних закладів за пріоритетом по бюджету і ще певну кількість за контрактом. Так, ми сподіваємося, що переважна більшість тих здобувачів, які проходитимуть, складатимуть національний мультипредметний тест в нашому університеті, вони, звичайно, побачивши ті красоти, про які ви казали, і троянди, і інші квіти, от, вони ухвалять для себе разом з батьками рішення про те, що необхідно продовжувати навчання саме в Харківському авіаційному інституті. Тобто, в принципі, весь алгоритм, весь механізм вступу, він достатньо відпрацьований. От, було, ну, я по адміністрації дуже добре пам'ятаю, що в 22-му році це був просто жах. Просто жах, але ми все ж таки зробили все, все нормально провели на Харківщині, не було жодних у нас проблем. В 23-му році закріпили, так би мовити, успіх, тому в цьому році я переконаний, що все буде нормально, все пройде як по маслу, і ми обов'язково ту кількість, яка потенційно бажає пов'язати своє майбутнє з Харківським авіаційним інститутом, ми їх обов'язково залучимо до наших лав. Ну, але
як завжди, є тут певні труднощі, є певні перестороги, тому що, знову ж таки, третій рік війни. Діти разом з батьками масово полишають Харківщину, тому що не відчувають себе в безпеці. От. Були певні сподівання, що війна дуже швидко закінчиться, так, і тому вони поступали в 22-му, в 23-му році. А зараз все ж таки будуть обирати більш безпечні регіони нашої країни, в основному західні, це Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська область, от, Хмельниччина, Чернівці і так далі. Це об'єктивний факт. Можна скільки завгодно заплющувати очі і казати, що все це не так, але це дійсно так. Так воно є. Тут є ще один момент, так, про який я не можу не сказати. Для мене не зовсім зрозуміла позиція нашого центрального органу управління сферою освіти і науки в Україні, яка замість того, аби максимально підтримувати прифронтові області, от, допускає відкриття, наприклад, інженерних спеціальностей у тих вищих навчальних закладах, у тих самих регіонах, про які я казав, які ніколи до цього часу не готували інженерів у сфері аерокосмосу. І коли ми починаємо казати про це, вони кажуть, та ні, та нічого такого не відбувається, все нормально, ви свою роботу робіть. Але ми потім дізнаємося, що в Тернополі, в Івано-Франківську або де ще відкриваються льотні спеціальності. Ну і в такій ситуації, чи є у нас якийсь вплив? Чи ми просто погоджуємось, да, з рішенням там вищого органу і все? Ні, ми ніяк з цим не погоджуємось. Ми шукаємо на цей лом інший лом. Угу. О, так, як це відбувається зараз, вже закінчення цього процесу з 134-ї спеціальністю. Багато було дискусій, так, питань. Так, було багато дискусій, було багато питань, але ми все ж таки разом з деканами знайшли вихід на певне посадових осіб певного органу ухвалення рішень в нашій країні. І завдяки цьому зараз є проєкт постанови Кабінету міністрів про нову кваліфікаційну рамку спеціальностей, де збережено підготовку в галузі авіаційної та ракетно-космічної техніки. Хочеться сказати, югу! Цей інсайт, це вже десь публікувалося, я, до речі, цю інформацію не бачу. Є проєкт уже. Є проєкт, його на своїй сторінці в Фейсбуці міністр освіти і науки Аксен Васильович Лісовий вивісив. Так? Ну, ми не дуже, скажімо так, ми тримаємо кулаки, щоб відповідне рішення ніхто не відіграв назад. Добре. Отут ми так з вами говоримо, і з одного питання з'являється інше питання. Я розумію, що ця розмова насправді може бути дуже довгою, але трошки повернусь назад до теми НМТ, до набору. Якщо проаналізувати попередні роки, і це вже роки війни, 22-й, 23-й по набору, можливо, це когось дивує, але наші цифри росли. І отут от трошки хочеться або подумати наперед, або попрогнозувати. Чи вбачаєте ви, що тенденція збільшення, не дивлячись на те, що війна, Харків, прифронтова зона і всі ці мільярд факторів, які нам заважають зробити нормальний набір, чи вбачаєте ви, що є така можливість, що все ж таки в цьому році ми трошки піднімемось і в цих показниках також? Ну, я сподіваюся, що ми навіть не трошки піднімемось в цих показниках, тому що, ну, по-перше, є достатньо висока позитивна динаміка по вступу до аспірантури. Я не буду тут казати і там влазити у дебрі цієї дискусії, що це там черговий
спосіб для ухилянтів полишити. Але для нас це цифри, як для вищого навчального закладу. Так, це вже нюанси, це вже лірика, яка не стосується безпосередньо вступної кампанії. Для нас це дуже великі і нормальні цифри. Але є, знову ж таки, ложка дьогтю в цьому, тому що підвищили вступний бал для аспірантури, це тепер 150 балів, так? От, і скасували можливість використання сертифікату зі знання англійської мови, який давав право потім нарахувати 200 балів для вступника. Але я все ж таки переконаний в тому, що наш дуже великий ліцензійний обсяг ми зможемо вибрати на аспірантах. І друге, я знову ж таки переконаний в тому, що ці титанічні зусилля, які докладалися в тому числі і адміністрацією для забезпечення широкої агітаційної кампанії в Харківській області і прилеглих до нас областях, спрямовано на залучення максимальної кількості випускників загальноосвітніх шкіл з метою їх подальшого потрапляння до Харківського авіаційного інституту в якості здобувачів освіти, вона принесе свої плоди. Тому що було зроблено дійсно багато. Ну, наприклад, провели виїзні агітаційні заходи в 21 місті Харківської області. До нас приїжджали випускники з Дніпропетровщини і Запоріжжя, наших потенційні, найбільш такі для нас потрібні області, тому що в Запоріжжі є Моторсіч, а в Дніпрі є Південмаш, для яких ми завжди готували інженерні кадри. До нас більше 50 було екскурсій, заходів для випускників загальноосвітніх шкіл різних районів, як міста, так і області в цілому. Ми охопили майже всі райони Харківської області, майже всі громади, майже всі районні військові адміністрації. Дуже багато було людей, і я з ними спілкувався, бачив їх очі, бачив їх зацікавленість в університеті, ну, тому що дійсно для молодих людей, так, по-перше, які 2 роки сиділи в дистанційному форматі, кожна екскурсія була дуже важливою, була дуже цікавою. От. Ну і знову ж таки, в третій раз повторюю, що якщо ти на власні очі побачиш Харківський авіаційний інститут, це дорогого вартує. Так? Всі дуже добре знають, що і взимку, і влітку, і восени університет по-своєму дуже красивий. Дуже красива, охайна, чепурна територія. Дуже красиві корпуси. І переважна більшість наших викладачів, вони дійсно ентузіасти своєї справи. Вони знають, що і на яких нотках в душі молодої людини зіграти, що їй продемонструвати комусь робота, комусь штучний інтелект, комусь мережеву якусь штуку. От, і знають, як зачепити, як знають привернути увагу до себе, до своєї кафедри, до свого підрозділу, до університету в цілому. Я знову ж таки повторюю, що ми всі тут разом згуртувались, як однодумці, і всі працюємо на те, щоб зробити набір до ХАІ максимальною, якісним, максимальним за обсягом. Ну, і мені здається, сьогодні так ми охопили по максимуму. Трошки хочу повернутися до того питання, коли ви сказали, що було багато зроблено в плані спілкування з випускниками шкіл, проведені заходи, виїзди, і це насправді було дуже масивно і інтенсивно, тому що постійно когось десь шукаєш, де на виїзді. І тут хочеться звернутися трошки до досвіду міста в плані метрошкола. Вона вже себе дуже класно показала. Всі казали, ну, метрошкола коли це ні, тому що це неповноцінно, але все рівно в результаті ми маємо максимальну задоволеність і батьків, і дітей все ж таки дати ту можливість соціалізації, спілкування живого, яке ми вже тепер точно розуміємо після карантинів і знаходячись в 3-му році війни, що не замінить живе спілкування нічого.
ми в вересні 24-го року. Накази про зарахування всі підписані. Приймальна комісія видихнула, хтось взяв відпустку, відпочиває, хтось отримав премію за класні показники. Що ми можемо запропонувати нашому першому курсу, коли у нас почнеться учбовий процес, і що нас буде вирізняти серед інших вищих навчальних закладів? Ну, по-перше, те, що ми вже зараз пропонуємо, так, це якісна і дуже потрібна на сьогоднішній день українцям інженерна освіта. Тому що це є, ну, фактично, на сьогоднішній день в нашій країні єдина можливість свої знання і навички і уміння щось зробити руками перетворити на потрібний Україні сьогоднішній продукт, в тому числі в оборонній сфері. Я отак от замислувато відповім в першу чергу на це запитання. От. Друге, ми можемо запропонувати повернення до якісного студентського життя. От. Ми, в принципі, і, зокрема, з вами не один раз обговорювали можливість, як нам залучити студентів, як нам повернути студентів до стін Харківського авіаційного інституту. І ви ж дуже добре знаєте, що ну, я, наприклад, зголошусь на будь-який здорову ініціативу, от, і все, що від мене залежить, я зроблю для того, аби наші студенти відчували, що вони сюди можуть завітати з будь-якого приводу. Але ми ці приводи будемо самі створювати. Так? Ми робили, зробили для цього саме і навчальний тренінговий центр. Ми будемо робити і продовжуємо робити там і початкову військову підготовку, і домедичну підготовку, і будь-які культурні заходи. Ми лише зараз намагаємось, я, зокрема, намагаюсь так зробити, щоб люди відчули, що до мене можна заходити з ініціативами. Пропонуйте. Якщо це в моїх силах, я підтримаю. Я не можу, ну, не маю можливості це зробити самотужки. Але будь-яку нормальну, здорову ініціативу, в першу чергу спрямовану на залучення і повернення нашого студентства, його довіри до Харківського авіаційного інституту, от, я обов'язково підтримаю. Дякую за цю розмову. Це наш такий перший раз, але не дивлячись ні на що, ми будемо продовжувати. У нас є безпечний простір, у нас є спеціалісти, професіонали, які роблять цей формат реальним. Хочу ще раз сказати такі трошки точкові моменти. Подкаст «ХАІ», «ХАІ і війна», «Набір 2024». Можливо, сьогодні було трошки клікбейтних таких тригерів, як дрони, роботи, штучний інтелект, але треба розуміти, що сьогодні це ХАІ. ХАІ має певні зміни, і вони доречні, актуальні і спрямовані саме на сьогодення. Тому говорити будемо багато. Можливо, почуємо вас, і у вас будуть якісь питання стосовно того, яку тематику розкрити. Трошки скажу анонс. Наступний раз ми будемо говорити впродовж сьогоднішнього випуску, можливо, якісь у нас будуть зміни, закони і ще щось, будемо це обговорювати. Олексій Литвинов, виконуючий обов'язки ректора, сьогодні в студії, я Шамсія Мусаєва. Дякуємо усім, це був ХАІ подкаст, ще почуємось, пока.